Після повномасштабного вторгнення РФ на територію України чимало українців зазнали вимушених змін у житті. Аби допомогти їм адаптуватися, у Берегові діє громадська волонтерська організація «Кожен може допомогти». Після повномасштабного вторгнення він почав ширше свою діяльність, тому що багато переселенців, багато потребуючих з'явилося в Берегові. Надає допомогу речами, надає допомогу їжею, надає допомогу предметами особистими. Організовуємо екскурсії по Закарпаттю, організовуємо різноманітні свята, от до Дня Конституції, до Дня Вишиванки, до Дня підписання декларації про суверенітет. Також внутрішньо переміщені особи можуть отримати психологічні консультації. Для дорослих – практики з психологом, для дітей – розвивальні ігри та арт-терапія. Тут є групові заняття «Безпечний простір», «Серійне малювання». Тут є заняття для підлітків. Була в нас група «Моя книга про війну та терор в Україні». Тут була арт-терапевтична група. Так, вона буде знову, мабуть, в вересні працювати, а вона періодично запускається. І кожного дня тут є індивідуальний прийом. Тут можна отримати від психолога якусь консультацію, допомогу, підтримку, трохи супроводу. Такі психологічні заняття об'єднують та дають почуття безпеки дітям, каже психологиня. Тут працює піскова терапія. Якщо ви бачите, в нас є дуже гарна бібліотека дитяча. Це нам допомогли наші волонтери з Германії. І тут така підбірка дуже гарна дитячих книжок. І по п'ятницях тут працює клуб «Почитайка», коли дорослі читають вголос дітям. Групи творчості та підтримки користуються чималою популярністю серед місцевих, адже там вони можуть стабілізувати свій емоційний стан. І багато дітей приходить на заняття з творчості, тому що творчість – це добре, це про безпеку, це про якийсь розвиток, це про те, що їм раді, про те, що про них пілкуються, це там, де вони можуть щось попробувати. Ага, фетр, ага, бісер, а може я люблю настольні ігри, так? І з цього виростає щось інше, тому що ми бачимо, що після цього діти починають, їх батьки, починають шукати, а може віддати на шахи, а може на баскетбол. Да? І вже починають такі мостики проводитися, а що є ще в місті. Да? І це для нас теж важливо, щоб люди почали інтегруватися тут. Однією з найбільших особливостей громадської організації є наявність рідкісних видів птахів, які опинилися тут через травмування. І самостійно вижити у природньому середовищі вони наразі не можуть. За ними спостерігає та піклується волонтер-орнітолог Леонід. Наразі у волонтерському центрі доглядають за лелекою, яструбом, двома совами, ластівкою та граком. Тому птахів, особливо, які там ранені, або якщо десь з лісу випадково забрали і не знають місце, де повернути, бажано давати в реабілітаційні центри, які мають велику територію, імітують природні умови і там учать пташенятку, адаптують до життя в природі. Дають відповідний корм. Птахи потребують особливого догляду, бо не мають можливості самостійно харчуватися. Пернаті, яких майже із самого народження вирощують у реабілітаційних центрах, стають дуже лагідними і потребують людської уваги. Воно стає таким лагідне, як котик. Тобто воно потребує ласки, воно приходить, щоб його... щоб з ним погралися, погладили. А сичі, якщо потраплять до особливо сичі, якщо потраплять до людей трошки в старшому віці, вони мають оцю дикість свою, і оцей такий, ну і не дуже комунікабельний. Він приречений, щоб його любили діти. Волонтери часто організовують для молоді поїздки бёрд-вотчинги, де можна емоційно розвантажитися, спостерігаючи за птахами. Діток познайомили з водоплаваючими птахами, і ми там сфотографувалися на фоні колонії сірих чапель. Можна спостерігати безпосередньо, як на деревах гніздяться чаплі. Можна зробити вишку і дивитися, навіть гнізда заглядувати. Внутрішньо переміщені особи радіють, що мають можливість приходити разом з дітками і цікаво проводити час. Ми дуже вдячні, що є такий у нас тут, в нашому місці. Зараз ми тут опинилися живим. Є волонтерський центр, де ми можемо прийти з дітками погратися. Є іграшки діткам. Оказують вони допомогу, є емоційний якийсь розряд. Відвідувачі центру переконані, що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі на шляху до перемоги.